Почав я займатися екслібрисами в 1989 році. У вересні 89-го року звернувся до художника. Це Валерій Федорович Рябоконь. Я його знайшов в художніх майстернях. Були художні майстерні на колишній вулиці Фрунзе, що тепер уже нема, що називається тепер Кам'яницька. Спочатку, 5 вересня 89-го року, він зробив ескіз і на цьому зупинилося. Я той ескіз сам домалював і зробив копії, щось пробував клеїти на книжки, але це не був задоволений. Став сам робити екслібриси саморобні, чи повністю саморобні, щоб щось накреслити, чи з використанням деяких ілюстрацій. І це тут у мене є записано. Це тривало з вересня 89-го по лютий 1990 року. А потім Валерій Рябоконь зробив мені інші вже справжні екслібриси. Тут є записано три таких екслібриси. Один спрямований проти куріння, інший із такий невеличкий із книжкою, що потім був зроблений у вигляді печатки, кліше, городку. І екслібрис із зображенням голуба. Тепер я не зміг знайти в інтернеті, поки що не знайшов в інтернеті цього художника Валерія Рябоконь. Трошки пізніше, це близько 15 березня 1990 року, для мене зробив два екслібриси львівський художник Зиновій Володимирович Крок. Ось в цьому зошиті вони є. Ну, це пізніше тоді. Також про нього я не знайшов інформації в інтернеті. А ще був такий Віктор Степанович Вірьовкін із Росії, місто Омськ. Із ним було листування. Він мав багато заготовок на екслібриси, на печатки із тих своїх заготовок, а також на моє індивідуальне замовлення. Він зробив три екслібриси. Навіть не три. Тут у мене ще дописано. Зробив для мене чотири екслібриси. Це 91-92 роки. В 91-му році для мене створив екслібрис львівський художник Орест Дмитрович Гнатів. Це близько 15 червня 91-го року. Портрет Шевченка на екслібрисі. А художник Еммануїл Ілліч Храпко із села Заваля Снятинського району Івано-Франківської області. Я його адресу дізнався, коли був в Івано-Франківську.
на Європейському конгресі українських лікарських товариств. Коли ходили на виставку художників, то одного художника запитав, і так вийшов на Еммануїла Храпка. І він створив для мене як лібрис із Тарасом Шевченком, там невеликий портрет Тараса Шевченка з певними доповненнями. Це 15 листопада 91-го року. Пізніше вийшов на зв'язок із харківськими художниками, а серед харківських художників найбагато екслібрисів створив для мене Микола Степанович Неймиш. Всього тут у мене записано їх 11. Це той, на якому Гоголь грає, Кобзар виспівує, цитата із Шевченка, і відповідне зображення. Оборона Конотопа, Конотопська битва, Тарас Шевченко і Донцов, Дмитро Донцов, Іван Дзюба, Іван Гель. І це цих 7 екслібрисів 2000 року. Вони війшли в книжку екслібриси 2000 року. Але ну, тут треба трохи повернутися назад. Він створив для мене екслібриси ще раніше, в 94-му році. Олесь Гончар і його роман «Собор», екслібрис, який найбільше пам'ятається, і екслібрис «Україна незалежна». Ці два в 94-му році. А після 2000-го року ще є екслібриси Миколи Неймиша «На моє ім'я». Це той, на якому Сергій Плачинда, і той, на якому львівська поетеса Любов Горбенко. То всього 11 екслібрисів, найбільше із всіх художників, серед тих, до кого я звертався. Борис Павлович Куновський із Кривого Рога зробив для мене один екслібрис, це Шевченко і Катерина, героїня його поеми. І я в нього просив творити екслібрис, на якому Олесь Гончар. Він над цим екслібрисом працював. І ось так, щоб остаточно, до завершення, він не встиг його закінчити, передчасно помер. І залишився його це зображення, таке велике зображення, яке було в кількох книжках, воно було опубліковане як екслібрис. А крім того, для моїх рідних Борис Куновський ще створив такі екслібриси. Для моєї мами Віри Андріївни Швець-Матеуш, для моєї дружини Валентини Білінської і екслібрис мого сина Вілена Матеуша. Там 90-й рік, показано, що 90-й рік, рік, коли була прийнята декларація про суверенітет України, і в цьому році трохи раніше народився син Вілен. Художник Василь Хворост із Дніпропетровська, колишня назва, тепер Дніпро, створив два екслібриси – Шевченко, Тарас Шевченко і Гетьман Дорошенко. Тут на основі того, що Шевченко писав «Заступила чорна хмара та за білу хмару», Шевченко писав про Дорошенка і високо цінив Гетьмана Дорошенка.
І другий екслібрис – «Отаман Матяш». Це на основі такої народної думи «Отаман Матяш старий», досвідчений, який вижив у багатьох боях і відзначався обережністю, беріг своїх козаків, щоб не попастися, так керував, щоб не попастися у ворожу пастку. І тут на основі такої генеалогічної легенди, що отаман Матяш міг бути моїм давнім предком. Тобто Матяш, Матеуш, такий перехід можливий. Це є легендарний екслібрис. Орест Криворучко із Чернівців, про якого я недавно написав книжку, і вона недавно видана. Він створив екслібрис в техніці інкорель. Ну, це було без відбитків, а рисунок і з тою умовою, щоб робити копії з цього малюнка і ці копії наклеювати. На одному Степан Бандера, а на двох львівська письменниця Надія Ковалик. Там вони майже однакові, тільки в другому відмічено, що її ювілей 40-річний. А ще дуже важливе, Орест Криворучко створив для мене особистий герб і печатку з гербом. Печатка, ну, щось таке, що близьке до екслібрисів, але із ширшим застосуванням. Тобто виготовив рисунок початки, а я вже ходив у видавництво, ще коли видавництво тут було недалеко, тобто не видавництво, а друкарню. Коли друкарня була недалеко від художнього музею. І там майстер Микола Стехар зробив для мене кліше, щоб можна було ставити таку печатку. І офіційно це замовлення проходило як екслібрис, бо це близьке до екслібриса. Художник Олексій Литвинов із Харкова створив екслібрис Івана Геля. Це в 2000 році, один із екслібрисів 2000 року. І там вийшло так, що була невелика помилка в латинському вислові. В одному треба було в кінці поставити «est», «vita sine libertatis nihil». Так було написано, а треба було, я помітив вже, коли було зроблено, треба було ще додати «est є», так як буває в реченнях на латинській мові. То тоді було, частину я посилав назад і було зроблено доповнення, виправлено, а якась частина залишилася без виправлення. Отже, це я назвав 9 художників і всього, тобто, в мене записано, а не 9, Хворост, 9-й Василь Хворост, Орест Криворучко і Олексій Литвинов, разом 11. Тобто я назвав 11 художників, які створили для мене 32
книжкових знаків. 32 екслібриси. Отут була така, такий замах на рекорд. Ну, може це і рекорд Хмельницької області. По Україні то це не може бути рекорд, бо найбільше екслібрисів має Петро Нестеренко, голова Українського клубу екслібрисистів. У нього понад 100. Так, оце я сказав те, що в мене в записах. Все-таки розкажіть, із чого у вас все почалося? От як вас зацепила ця ідея? З чого історично все розпочалося? Значить, якщо іще назад у минуле, то іноді я бачив, бачив, що на книгах бувають позначки, які вказують на власника. І запам'яталося таке екслібриса Аполінарія Мацевича. Це була книжка Марко Терлиця «Правнуки погані», в якій розкритиковані українські буржуазні націоналісти з точки зору колишньої радянської ідеології. Тепер я знаю, що Марко Терлиця – це псевдонім, а справжнє ім'я його – Петро Кравчук, один із канадських українців, комуніст. То в тій книжці було написано «Аполінарій Мацевич» і такий відгук слабкий, тобто відбиток слабкий, але я міг прочитати Аполінарія Мацевича. Це був письменник у місті Хмельницькому. Десь після того він виїхав із Хмельниччини і через який час помер. Але те, що в нього, Аполінарія Мацевича, був екслібрис, це запам'яталося. І, можливо, що це вплинуло і на мої наміри. Тобто я побачив, що от таке існує, таке явище є, а може спробувати собі. Якщо казати, у вас їх 33 і там рекорд більше сотні, ну у той людини було все-таки, якби він сам художник, сам для себе створював. А скільки це обійшлось? Хоча б орієнтовна ціна вартості вироблення екслібрисів в ті часи, ну, можна там в доларах. То, що сам для себе, то Петро Нестеренко, то він не художник, а мистецтвознавець, великий знавець мистецтва екслібрисів. А для нього створювали художники. Я от збирався розшукати, скільки це коштувало. Десь в мене повинні бути записи. Поки що перед цим я не знайшов, але я пригадав тільки одне, що Зіновій Володимирович Крок із Львова. Ну, цього художника я також от тепер шукав і не міг знайти в інтернеті. Виготовив для мене не готові відбитки, а він виготовив дві печатки кліше, два екслібриси. І так мені прислав, щоби я сам робив відбитки. І я за допомогою туші їх наносив. То за це взяв 2 по 15 карбованців. Це було березень 90-го року. Тобто 30 карбованців, то було дешево. Я зрозумів. Ви колекціонер. Є у вас діти? Я... Діти у вас є? А, діти є, два сини.
Чи діти перейняли, от як батька, займатися колекціонуванням? Діти цього не перейняли, інтерес до колекціонування нема. Ну, а я колекціонер, то в мене головна колекція – це листівки на теми літератури. А екслібриси – то не для колекції, а для інтересу. Хоча якесь там деяке зібрання, що так стихійно зібралося. Тобто діти не продовжують. Я зрозумів. Таке провокаційне питання наостанок. Ви фармацевт. Чи ви вірите в силу таблеток, в силу ліків? Я вважаю, що тут все відносне. Тобто я як фармацевт, що я займався, був інспектором і займався медикаментами, то я переконався, що з величезної маси медикаментів, які були ще в 2000 році, коли я працював, а зараз їх в кілька разів більше, якась частина є життєво необхідні. Що без них хворий не виживе, без них хворий помирає, отак як інсулін без інсуліну при діабеті. Неможливо. І мені допомогли деякі медикаменти, які в мене була виразка бенадезапалової кишки перфоративна. Я пройшов операцію, і мені деякі допомагали. Ті, що знижують кислотність, зниження кислотності благотворно впливає. А тепер уже при підвищенні тиску я відчуваю, що медикаменти необхідні. Тобто без цього не обійдеться. Тобто є якась частина необхідних. Ну це, мабуть, що це не є більшість. Якась меншість, може велика частина, але не більшість. Багато є таких, що не шкодять. Ну, люди вживають їх, вони не шкодять, але їх випускають, лікарі рекомендують для того, щоб аптеки мали прибуток і щось там давали лікарям. А трапляються і шкідливі медикаменти, які шкодять. І тут проблема, щоб від таких медикаментів не постраждати, то хворий повинен уважно читати інструкцію і знати всі свої болячки, що можна, що не можна, які протипоказання. Дякую, Віталій Олексійович. Ваші побажання в цей буремний час. Для людей побажання. Найперше побажання, щоб Україна перемогла, щоб наші воїни, які воюють, перемогли московських агресорів, і щоб встановився мир, і щоб в умовах, дай Боже, щоб встановився мир, і щоб в умовах миру все розвивалася культура, і розвивалося мистецтво, і щоб був інтерес до мистецтва, в тому числі мистецтво графіки, мистецтво екслібриса. Я дякую вам.